У неділю 16 жовтня, можна сказати, одразу після Дня козацтва, в нас нарешті вийшло дістати транспорт для того, щоб відвезти гумдопомогу, яку планували доставити в АТО ще одразу після Дня міста. Бус дістався тієї ж марки, що наш колишній, нині в неробочому стані. Зовні автомобіль виглядав більш привабливіше, та всередині було багато проблем, і напередодні поїздки транспорт пробув на СТО, та деякі недоліки доводилось усувати просто в ході погрузки. Також різницею була 4-ступінчата коробка передач замість 5-ступінчатої, що була у старому бусі. Поворотів нема, є тільки аварійка. Радіо ще невідомо, чи працює, однак місце для флешки є, що не може не порадувати меломана. У дорозі без музики сумно. Що це таке? Нас просять. Позаду водія є ще одна лавочка, тому нас їхало четверо. Двоє водіїв, щоб змінювали одне одного, волонтер Руслан Сімонов, який тримав зв'язок з бійцями, і я, щоб знімати та забалакувати водія, щоб раптом той не заснув. За день міста у благодійну скриньку, що стояла біля нашого стенду зі скалками, кинули 708 гривень. Також у магазині «Оселечик» до дня поїздки назбирались деякі кошти та продукти для бійців. Сума у нас 414. Також були вилучені кошти із скриньки, що у павільйоні овочі, фрукти. Ми маємо 585 гривень і 85 копійок. В цілому всі ці гроші пішли на покупку бінокля, який загадала розвідка, а також придбання цигарок, чаю та кави. Раз передаємо право хлопцям на АТО, щоб вони були там здорові, щасливі, не боліли. Котрий раз наша школа долучилася до волонтерської роботи, а саме до збору необхідної допомоги воїнам АТО. Всі класи долучилися до збору та підготували необхідні речі, такі як, наприклад, як ліки, кава, чай, теплий одяг. Ми раді, що ми долучилися до такої роботи, і ми пишаємося тим, що наша школа ставиться небайдуже до тих, хто зараз потребує нашої підтримки та допомоги. І також ми бажаємо нашим воїнам АТО повертатися живими і здобути мир над нашою головою. Неправильно спішить. Нам що, туди підбігти чи як? Куди поспіли? Це вадора, що не їхали. Ні, я в ящик, там одно в ящики, одно в пакеті. А ми зараз в ящик, у нас є, ми туди поспіли. Берем, а что? Положили ж люди, куда его девать? Пойдет. Все. Мы передаем частичку своего тепла и думаем, что скоро они приедут домой с победой, что детки, которые ждут пап, и говорят, а мой папа, не знаю где. Мне говорил ребенок, мама сказала, что он просто скоро приедет. Мы ждем вас всех, приезжайте. Мы помним о вас, мы любим вас. Узнаем, что вы вернетесь все живые и здоровые. Все, что, чем бережить себя, и все, чем мы можем, мы вам всегда будем помогать до последнего дня, пока не наступит победа.
Привет. Привет. Це там чужі вещи, ми туди назад же ж не буду розберетись. Ага, хай засохне. Давай, давай, а ну. Дітки принесли, а так і передали. Ой, дивіться, гарно. Вже не пам'ятаю, з якої школи, ну там, мабуть, все написано. Все там. Дивися, у нас немає медикаменти, це буде скільки в фарм. Я в мене принесла сьогодні ще один ящик. І оце, фарм буде добре. Звук там приймає чи ні? Так точно. Працює. Слава Україні! Героям слава! Оброніки. Оцей ось важкий. Це ж... Ні, а, отой важкий. Це этот. Оцей важкий. Да, це ж цей. Так, два броніка і все. За розпорядженням міського голови на поїздку в бік Донецького напрямку нам було виділено 60 літрів дизпалива. 20 літрів нам долив і фермер з Тарнавщини Олексій Коваленко. Зібравши до темна усі посилки та гуманітарну допомогу, ми зустрілись на гаражі біля Райтосу з волонтером і нашим водієм Владиславом Перепелицею, який був у Воронинцях і забрав звідти допомогу, що передала Івана Верховська. Покоперсавшись трохи під капотом, ми роз'їхались по домам, аби перевдягнутись, зібрати речі і годинку-другу перепочити. Виїхали близько 11 години вечора. Чим більше опускалась ніч, тим менше від пічки було толку. Від дверей дув льодяний протяг. Балакаючи у дорозі з водієм, ми слухали музику з моєї флешки, де найбільш до вподоби припала музика з кінофільму «Кримінальне чтиво» Квентіна Тарантіно. Рухаємося зі скоростю 0 км в час, правильно? 0. За Полтавою зупинились попити кави у заміських кафешках, де тільки не спиняється авто, виходять всі продавчині і намагаються загіпнотизувати, щоб ти купив те саме, що є у всіх, саме у неї. Випита кава ненадовго врятувала в дорозі від холоду, і аби не замерзнути повністю, довелося обкутуватись теплими речами, що передали на АТО. Під ранок, коли ще не світло, ні темно, найнебезпечніший період, коли може трапитись аварія. На зустрічній перед нами ВТБшну вантажівку вдарилась іномарка. Пройшовши перший, можна сказати, тиловий блокпост, де з нас намагались збити згущене молоко, ми поїхали на передову. Військові або міліціонери на блокпостах чим далі від передової, тим краще екіпіровані. І якщо деякі військові відмовляються від гуманітарки, аби ми її доставили на передній край, де потрібніше, то деякі тилові вояки, у яких магазини під боком і в кишенях не порожньо, намагаються тебе розвести. До таких людей в мене ніколи не буде поваги. В Авдіївці під обстрілами ми застали великий переїзд батальйону нашого земляка-командира Олега Громадського. На їхнє місце на самий передок кидають військових з учебки, в яких по інструкції по 120 патронів на кожного. За словами командира, цього вистачає на 10 хвилин бою, тому одразу почала зростати кількість поранених. Військові, що переїжджали, ділились із новоприбулими своїми набоями, якими не вважає за потребу ділитись військове командування. Це? Ну це подарунки дітей на покров. Ой, і моє таке. Треба хоч розчесатися було. За телефонами, що нам дали у Лубенському штабі за єдину Україну, коли ми в них довантажувались,
Ми почали продзвонювати і шукати лубенців, які розкидані по позиціях у Авдіївці та промзоні. Головною новиною у зоні АТО, яку всі палко обговорювали, це вбивство Мотороли, яке відбулося вночі. Ну, це ж ми фіксуємо, щоб ж бачили, що. Ні, ну, я... Ось, малюнки, держи, там хлопцям роздаси. Да, да, діди підтримують. Можеш привіт їм передати. Да, покажу. Передаю привіт. За вас, за ваше будуще. Да. В стране був мир. Четвертий клас. Перечень. Так що можеш їсти. Да, ми стоїмо тут, щоб наші діти жили на нашій землі. Стоїмо за те, щоб наші діти жили на нашій землі, а не на землі загарбників, які хочуть заграбастати її собі. Тому ми тут стоїмо не за гроші, і, як то кажуть, ми давали присягу власному народові. І стоїмо, щоб ніяка іронічна потвора не змогла пробратися крізь наші сталеві конструкції. І ми вистоїмо та вернемося додому. Дякуємо вам, що ви нас підтримуєте за ці подарунки, за те, що ви про нас пам'ятаєте і не забуваєте. Ми любимо вас. Приїдемо скоро додому. Дехто з лубенців не показував своє обличчя на камеру, аби родичі не дізналися, що він на війні. Це дітки 6-ї школи на Покрову, готові. Тут от перечень. Благодарю. Ладно. Якісь рубашки гражданські, ну нам ось последній момент. А ми ж вже у нього були. Ліцо не знімай. Дякуємо Черемо. Дітям. Ну тут, так. Да. Я не знав даже. Це ж другий рік. Це собака? Це собака спас, як мінімум. Двох чоловік. Подарувався він. Хтось стягнув. Дві розтяжки з РГД. І витащили з його ребята наші. Побратими 15 осколків. Один осколок ще в ньому не достали. Дуже глибоко. Контужений, всього боїться. Де тільки вистріл, зразу ховається. Умний. Знає, де наш бліндаж для укриття. Самий перший біжить. Да, Валет? Хороший собака. Лубенця, як виявилось, син вчиться у 6-й школі, і нам вдалося знайти подарунок від 9-го А-класу, в якому той вчиться. Дивися, це ж 9-й А. Ага. Чий син учиться в 9-му А-класі, хай гордиться батько. Ще й можемо і відкрити, а можеш там... Давайте подивимося. Ну. Дякую. А ну-ка, дивися, вітаємо. А ну, дивися. 9-й А. Ну, бачиш, без підписи, ну де ж вам можливо і син. Ну, передають великий привіт дітям 6-ї школи. Дякую. Що вам тут допомагає триматися? Ну, допомагає віра, те, що Україна буде колись незалежною і, мені кажеться, такою, як хотіли б наші прадіди, щоб вона була вільною і незалежною для наших дітей. От, сюди, чай, кава. Держи. Там уже хоч не на камеру будемо знімати. Ні, ну що, це ж тканину, школярі збирали.
Приносили. Ось дивись, тут 48-й, тут просто. Рідненький. Так. Можеш вас директора снять нашого. Це наш дизель. Живий товариш. Ей, кабан. Серйозний кіт. Атошник. Наверно, всіх мишей тут переловив. Так. Ух, який мощний кіт. 12 дощ. Координати хто готовий? Якщо там подяка, то. А я читаю. Ти попав? Я в розвідці, командиром розвідки. Наші волонтери перед Новим Годом до нас подарками приїхали. І все класно було. На Миколайчика, да, в 14-му году. Так що? Дітворі з 1-го Б, большое-большое спасибо, що нас не забувають і підкармлюють. Гляньте, тата, доця, та вообще. Зосимка Софія, місто Лужне. Я тобі декілька малюю. Хоч дітвора малює, бля. Це не його горі, бо їх не виростає. Дали нам усе, хлопці. Все привезли. Да. А то скажуть, нагребли сало і не довезли. Оце, до речі, із Дня міста. Да, робили... Дня міста, пряник лубенський. Ну, в мене попали на День міста. Ні, ну ось. Так, ну ось тут все-все-все є. Ну, я думаю, він ще досі смачний. Бачики. У мене трошки менше. Я собі тільки зробив. Сьогодні у нас яке? 17. Заходиш там телеканал «Медведиці», заїжджаєш... Ось от, якщо заїжджаєш в очеретку, вийшов би на оцю... Їдемо в сторону бою. Це 6-та школа. Оу, спасибо дітям. Це мама Іра, молодець. Спасибо мамі Ірі. Забрала. Це моя тетка з її з мамою училась в одному класі. Ну вот. Все, Сані, Сані, привіт і спасибі. Із Авдіївки ми почали блукати в бік Мар'їнки, де нас чекала розвідка. Дорогою я поспіхом встиг засняти меморіал загиблим в АТО бійцям 93-ї бригади. Пригаючи по ямах та крутячи карту, ми все ж дістались до назначеного місця під Мар'їнкою, де стоять розвідники, яким ми раніше завозили гуманітарку у Щастя. Так, я говорю, навіть потрьопаний. Ну, восьмой В. Хлопці неабияк зраділи нашому приїзду, розповідаючи, що напередодні їх щільно обстрілювали. Під вечір температура почала опускатись швидше за сонце, і теплі речі, які ми привезли, почали розбирати і одягати на себе просто з пакетів. Толян, а діяло Відька? Розовий фламінго. Я б це навіть знаю. Я вчора навіть в бекі не був кутався, було б нормально. Пацани, ну тут розберетесь розмірами. Чисте варення. Да, чисте варення. Сьогодні... Смородина, яблуко. Это доктор. Где у нас медицина? Доктор. Вот, медицина. Смотри, это передаем. Спасибо большое. Ну, разберешься, там что да. Там есть. Угу. Спасибо большое. Мы не вот это, правда. Ухо. Начинают. Готово. Да. От кашля, то есть грудные сбиры, это вообще класс. Вот повар. А номер телефона есть, понял? Да, номер телефона. Там в самой сковородке и одеяло. Один номер телефона. Они номер телефона разные. Разные, разные. Убери одеяло. Уличный комитет неоднократно, помнишь, звонили? Ну, опять же, что нужно сделать? Для повара. Отзвониться. Что значит? Тут что для повара? Мыло? Нет, держи. Ты думаешь, другие бы заметы бы взять для повара, правильно? Моющие. Приправы. О, мы приправы сегодня покупали, ходили. О, мочалки. Мочалки, спички. Лицо поджигать. Посуду мыть. Борщик сейчас, пацаны, дам попробовать. Ну, в смысле, не то, что дам попробовать. Сядут и попробовать. Водоем рядом? Да. Значит, тебя уха. Ну, если бы я был рыбаком. Пацанов удочка. Книга. Да. Не кидишь сразу. Брось, да? А ну сейчас
Тарас, шайтана и там всякое. Позови Ника, пожалуйста. Черный шнурок. Ну, короче, классно. За все случаи. Порошки сразу туда. Да, да. Давай, давай. Прокурор для лютого. А для Юрича, да? Да. Ну и пряник. Варенье. Кофе, чаи, спички, гречка. Гречка. О, гречка, это хорошо. А там вчера был гречневый суп. Была акция. На день города мы собирали деньги. Потом стоят у нас благотворительные скринички. Ну, люди бросают деньги. Ну и благодаря этим скриничкам насобирались у нас определенная сумма денег. Сказали, у вас возникло вопроса в глазах. Ну вот. Внешне не очень, но оптикой ты удивился. Мы купили вам и дарим этот блин. Не дарим, а даете пока зачитать. Да не, посмотри. Да я уже смотрел. На этот, да. С праздником. Да и у вас. Ну, и не только ж мы. Дети. Тут. Шестой школы. Шестой. Ты знаешь. Все комната. Справа, здесь твоя детская фитора. Такой день я в роддоме забрал. Не, я ошибся, вот это Юрич. Там меньше тут, меньше тут. Говори, а сейчас контрольное питание, блин, кто учится в шутке школе, в английской школе. Давайте, опа, и... I'll be back. Так ты папа бачишь? Поглянь! Крава! О, это крави, да. Добрый лучик все. Хорошо, адмирал Беттер. Адмирал Беттер? С комментариями. Плохие, без комментариев, да? С комментариями, с комментариями. Они тут все привязаны, на цепях рапкают иногда. Они белого света не видят. Поможи только с оружием. Добрый день. Нормально. Бунгало. Немножко сырости, влаги, там собаки, мышки. Это все свое. Три котенка, ну еще один. Давай, капитан, нас еще. Где товарищ капитан? Давай, она, Кент. Кент. Жужа Кент. Жужу знают все. Жуть. Ты моя зайка. Счастье было. Три раза в счастье было. Ну, в Чернигов ездила. И вот уже приехала во сюда. Львов? Не, во Львов не ездила. На ніч над цеперським териконом під назвою «Крокодил» стояло червоне зарево і періодично зав'язувались короткі бої. Опять по просыпаешься. Что за дурак ко мне привязал веревку? Габэм! Бочкой побалди. На снегочистителе, ну, работал, да. А ну, ты у нас красавец. Школе номер 6. 200 лупны. Дякую. Очень благодарны всем девочкам, женщинам, которые шили трусики для наших. За сковородку. За сковородку отдельное спасибо. София Пелебина. Меня теперь моя броня. Наша. Спасибо большое всем ребятам, кто помогал. Все было вкусно, все полезно. Все же передали за все. Большое огромное спасибо за вещи теплые. За свитерок. За свитерочек. Спасибо. Им за все спасибо. Ребятам, которые привезли одежду. Дорогою назад ми забрали з собою двох військових, які за 11 місяців не могли потрапити додому. Кожен їде владнати свої справи, побачити дорогих серцю людей та повернутися назад в АТО.
Дорогою назад ми відвідали ще кілька точок, де передали гостинці з Лубен. Забирали кожен клас, тут пишеться. Сейчас я с вами. Деткам огромное спасибо. Сейчас занесу одному нашему земляку. Ну нельзя говорить кому. И нельзя показывать? Не, это показывайте, а кому нельзя? Только руки. Право, лево. Со своей школы передаю подарунки на 14-й день казацтва. Хочу подякувати перш за все дітям, які переживають за нас, хвилюються, допомагають. Завжди дуже раді їхнім подарункам. Дуже-дуже підносить нам настрій. Так що дякую їхнім батькам, які все це збирають, і всім привіт. Першого військового висадили на роздоріжжі перед Харківською трасою, так як нам було завертати на полтавський напрямок. Як назло, підвести військового зупиняли стільки машини, що їхали у бік Полтави, а ті, що їхали на Харків, не надто проявляли бажання підвозити відпускника. О, Харків тягне, точно. Ну все, Руслан все порішав. Красава. Другого військового ми висадили у Полтаві. Дорогою назад старший брат волонтера Віктора Воропая, Анатолій, який вперше відвідав зону збройного конфлікту, зізнався, що був вражений, наскільки військові з хвилюванням і радістю отримують дитячі малюнки, і з якою байдужістю люди, що живуть на безпосередній зоні вогню, ставляться до обстрілів. Для них результати перемовин лідерів, які нібито намагаються врегулювати конфлікт, особливо непомітні. Так само, як і нам непомітні ці люди. Умови складаються так, що ми більше думаємо про те, як зиму пережити, а що буде з країною далі, для всіх велика загадка з доволі песимістичними варіантами відповідей. Ой, чогось наші славні запорожці, та й не веселі стали, облягли їх, облягли москалі, та всіма сторонами. Ой, летить бомба з московського поля, та й серед січі впало, хоч пропали славні Запорожці. А не пропала слава.